Діти, зараз ми з вами зіграємо в гру «Хустинка». Зараз я комусь кину хустинку за спину. А той, кому я кину, має догадатися, кому я кину. Я буду тікати. Моя задача – зайняти місце тієї дитини, кому я кинула хустинку. А задача тої дитини, кому я кинула хустинку – взяти і догнати. Якщо я встигну догнати, сісти на місце тої дитини, то та дитина повинна кинути цю хустинку